Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Моє вітання всім. Сьогодні в моєму слові я хочу розповісти вам деякі цікаві, на мій погляд, речі з точки зору лікаря, який розпочав уже 5-й десяток своєї лікарської практики. І такі бувають часто ситуації, коли звертаються із проблемами, особливо у дітей, яких можна було б уникнути дуже легко, просто знаючи деякі такі от моменти. От нещодавно до мене звернулася студентка, яка в неї проблеми із органами травлення. І з усіх можливих варіантів виникнення цього я прийшла до висновку, що це було тісний одяг в ділянці талії в дуже ранньому віці. Можливо, на це не звертають увагу, але колись наші бабусі, прабабусі знали, що до 6 років дитину не можна було в щось одягати таке, що стягує талію. Це були як для хлопчиків, так і для дівчаток тільки платтячка. Зараз багато проблем у діток з органами травлення появляється через ті тісні колготи, коли наші виробники чи імпортні виробники дуже економлять на гумках і стискують дітям ділянку підшлункової залози, ділянку печінки, жовчних шляхів, поперечно-ободочної кишки. І я хочу застерегти молодих матусь, пам'ятайте про це. Хай діти носять комбітрекси, хай носять одяг, в якому немає ніяких гумок в ділянці талії. Це надзвичайно важливо для формування органів травлення у молодих діток. Ще, що хотіла би вам сказати, це правильно спрямовувати звички, формувати здорові звички у діток з самого раннього віку. Ну, я думаю, про це дуже багато написано, про це дуже багато є такої цікавої інформації, але от мене нещодавно вразив такий випадок. До мене приїхала пацієнтка, яка сказала, що вона працює в таборі, куди привезли на відпочинок групу дітей десь із якоїсь скандинавської країни. І там приїхали 3 педагоги із цими дітьми. І я попросила, кажу, от зверніть увагу, спитайте їх при нагоді, що найбільше їх вразило в нас в Україні, що справило для них таке таке враження, найсильніше. І я думала, скажуть, можливо, наша кухня, може, скажуть, наша природа, чи, можливо, якийсь характер людей, щось таке. І знаєте, що було сказано? Було сказано так: ми шоковані, що ви даєте дітям солодощі. І це було для мене тоді не несподіванка, тому що дуже багато є в літературі інформації, як мозок, як нейрон, головна функціональна клітина центральної нервової системи інтенсивно просто захоплює глюкозу із крові. І виявляється, що цей процес, він не є коригований. Тобто клітина, нейрон захоплює глюкозу безмірно. І це стається до того часу, поки цей нейрон прямо не законсервується, тобто цією глюкозою. Тобто цукор, якщо ви колись бачили, якщо в склянку чаю насипати більше цукру, ніж він може розчинитися, він випадає в осад. Точно так само стається з нейроном. І розвивається розумова відсталість, розвиваються такі проблеми з інтелектом дитячим, які не можна нічим вилікувати, не можна дитині допомогти. А виявляється, був зроблений такий експеримент, я вже не пам'ятаю в якій клініці, 200 дітей із спеціальних шкіл для дітей із особливими потребами, або, скажімо так, із зниженим інтелектом, на 6 місяців посадили, можна так сказати, або поставили їх на таку дієту повністю без глюкозну, без цукру. Тобто це не тільки не були солодощі, це не було продуктів, які містять цукор. І через півроку із цих 200 дітей більше як 180 дітей повернулося у звичайну школу. Шановні матусі, шановні бабусі, дідусі, тому що саме бабусі, дідусі, ідучи в гості до своїх дуже таких любимих онуків, приносять їм шкідливі речі у вигляді певних солодощів. Майте це на увазі. Я вже не кажу про те, що на ці солодощі містять дуже багато речовин, крім глюкози, надто токсичних для дитячого організму. Ну і що ще дуже важливо в харчуванні дитини? Це жива їжа і от спеціальні продукти вже заборонено в багатьох країнах світу для дітей продукти, які містять пальмову олію. Наші навіть найкращі масла вершкові все одно містять пальмову олію. Я думаю, що на часі для нашої, не знаю, на державному рівні, на високому такому організаційному рівні для дітей зробити хоча б без пальмової олії продукти, особливо жири, які потрібні, без яких дитина не може розвиватися нормально, без якісних жирів вершкових. Я думаю, що не вартує говорити, що всім відомо, що головним джерелом вітаміну Д, вітаміну А і інших жиророзчинних вітамінів, власне, є, значить, каротини із вершків, саме коров'ячих. І Євросоюз, власне, зараз у нас найбільше цікавиться нашими справжніми коров'ячими вершками. Тому що це те, що попереджує рак, це те, що попереджує остеохондроз, остеоартроз, вірніше, остеопороз. Ось це те, що дуже гарно впливає на печінку, попереджує гепатози. І ми повинні про це пам'ятати, що для дитини потрібні якісні, хороші вершки, безпечні, без всяких домішок. Це надзвичайно важливо. Ну і відносно харчування хотілося б ще звернути увагу на режим. Така проста річ, яка в нашій країні чомусь недооцінюється. Для неорганізованих дітей це буває складно організувати мамі, але це дуже важливо. А чому? Тому що наші органи травлення – це свого роду конвеєр. Це, наприклад, не може їжа перетравитися, якщо одночасно всі органи травлення не почнуть працювати. Тобто час – це свого роду як гудок от на заводі, так? Який говорить про початок, про те, що робота починається. І якщо хто-небудь із цих органів травлення не прокинувся, тобто не спрацював цей таймер, час, рефлекс на час, тоді вся їжа буде неперетравленою. От я завжди люблю наводити такий приклад. Наприклад, працює швейна фабрика, от шиють плаття, ну, пальто, припустимо. І кожен із цих працівників виконує певну свою роботу. От хтось, наприклад, пришиває комір, хтось пришиває, наприклад, гузик на рукаві, а до нього приходить плаття без рукава. Він не буде нічого робити. Точно так само, якщо не прокинувся своєчасно жовчний міхур, тому що він в цей час не звик приймати їжу, вся їжа буде просто токсичною речовиною для даного організму. Тому час для органів травлення, режим – це надзвичайно важливий. Ми навіть не можемо усвідомити, наскільки це важливий момент для того, щоб органи травлення працювали добре і щоб здоров'я було хорошим в цілому. Ми розуміємо, наскільки важливо стан травлення навіть для психіки. Так? Ми знаємо, що є навіть такий термін, як, наприклад, жовчні люди. Так? Жовчні люди – це ті люди, в яких є проблеми з жовчним міхуром. Вони дратівливі, вони злі, вони незадоволені завжди всім. Тобто люди знають давно, наскільки важливо для комфортної психіки, для щасливого життя, скажімо так, для хорошого самопочуття. І от що стосується органів травлення, я би хотіла особливу увагу звернути на хліб. Я думаю, що вже в самий раз на даний момент треба би було повернутися до інших дріжджів, які використовуються для випікання хліба. Ми знаємо, що до 50-х років не використовувалися ці дріжджі, ці закваски, які зараз використовуються. Ці дріжджі – це є умовно патогенні мікроорганізми. І ось яким чином вони руйнують наш організм. Тобто цей хліб, який ми споживаємо, ну, в загальному, тому що на нашому ринку зараз вже з'являється бездріжджовий хліб. Але от я хотіла би поговорити про той хліб, який дають діткам в дитячих садках, які привозять діткам в школи для харчування. А виявляється, що дріжджовий грибок, він не гине при цих технологіях випікання. Він залишається живим. Попадаючи в організм, проходячи шлунковий бар'єр, він в кишечнику дуже швидко і інтенсивно розмножується. Тобто, ви знаєте, що процес дозрівання дріжджів хліба – це такий процес, коли відбувається на протязі доби. І якщо цей грибок попав, він виріс, тобто розмножився, і раптово всі ці дріжджові бактерії гинуть. І що виявляється, що коли вони гинуть, вони виділяють дуже токсичний яд, який називається арабінол. І він, мало того, що він впливає дуже токсично на мозок, дуже токсично впливає на печінку, цей яд ще в кишечнику повністю руйнує наші корисні дружні мікроби. Вони просто від цього яду гинуть. І формуються так звані поля опустошення. Ну, хто цікавиться, то, напевно, знає, що якщо б всі ворсинки у нашому кишківнику розправити в одну площину, то це буде прямокутник, який має одну сторону 1 кілометр, а друга сторона 2 кілометри. Тобто площа нашого кишечника – це 2 квадратних кілометри. Вдумайтесь. Там живе приблизно 7-8 трильйонів мікроорганізмів, які важать приблизно 2,5-3 кілограми. Тільки наші клітини, людські клітини, вони приблизно 1 трильйон по кількості. Тільки справа в тому, що діаметр нашої клітини приблизно в 100 разів більший від діаметру цих мікроорганізмів. Так от, я ще в 90-х роках, коли була така передача з моєю участю «Дивосил», я тоді розповідала, як важливо, які друзі чи недруги живуть і наповняють мікрофлору наших органів травлення. Наскільки це важливо. І зараз, вже через 25 років, це вже признав весь науковий світ. І зараз навіть ввели новий термін, який говорить, що від того, хто живе, власне, які мікроби і в якому співвідношенні знаходяться в наших органах травлення, залежить не тільки стан імунітету, залежить і характер, і схильність до певних захворювань, і схильність видужувати, швидкість відновлення, реабілітації після багатьох захворювань. Тому треба дуже бережно ставитися до своєї мікрофлори. А що це значить? А це значить не вживати продуктів, які містять консерванти. Тобто оброблене м'ясо. Тобто це м'ясо, яке зберігається без і не потребує вже більше приготування. Це ковбаси, це всякі шинки і інші продукти. Вони містять наскільки такі токсичні консерванти, які просто знищують, бо вони мусять це робити, інакше вони зіпсуються і не будуть зберігатися. Тому там є речовини, які знищують мікрофлору. І вживання цих продуктів руйнує з кожним днем хороші дружні мікроби. І це дуже небезпечно. Я про що ще хотіла би наголосити, що це не стосується тільки м'яса, це стосується дуже практично всієї їжі, яку ми тримаємо в холодильнику, за винятком тих супів і страв, які ми готуємо без добавки консервантів. Тому для дитячого харчування це надважливо. Не користуватися продуктами, які є оброблені і які мають довгий термін зберігання, бо вони є небезпечними. Відносно мікрофлори, я хотіла би навіть розказати такий дуже цікавий випадок, тому що я вважаю, що це пов'язано 100%. До мене якось звернувся пацієнт, і я вже говорила, по-моєму, розповідала, але це дуже так вражає. От мене як лікаря з таким стажем це неймовірно вразило. Справа в тому, що він виписався із ревматології нашої обласної, і діагноз був серопозитивний, тобто це був ревматоїдний фактор плюс, правильніше сказати, ревматоїдний поліартрит. Він прийшов до мене із пальці на руках, я не бачила його ніг, з його слів він казав, що в нього ноги такі самі, прямо як сардельки, із температурою. І я пропонувала йому записатися через тиждень, але він так настоював і так трошки, скажімо, вів себе, що я зрозуміла, що я його так легко не відправлю прийти через тиждень, і я посадила його на автоспект, і він так цілий день робочий, десь півдня, напевно, бо прийшов він не з самого ранку. Поки я не завершила роботу, у мене був один вільний апарат, і він сидів і лікувався. І ви знаєте, яке було здивування, коли він записався через тиждень, і на його місце прийшла його родичка і сказала: ви знаєте, в нього вже нормальна температура, він вже робить все. У нього повністю нормалізувалися всі, прийшли до норми ті руки, які в нього були такі набрякші і страшенно болючі. З її слів, я його більше не бачила, тому що виявилося, що в нього вийшло піввідра живих різних паразитів після цього лікування на апараті. І всі імунні відхилення, всі ті процеси, до чого я веду, все мало зворотній відлік. Це, здавалося б, невиліковна хвороба. Значить, ревматоїдний фактор плюс, тобто це верифікований діагноз. І разом з тим такий результат. Виявляється, що якщо в кишечнику знаходяться паразити, вони викликають отакі імунні відповіді. Тобто організм хоче їх позбутися, починає виробляти антитіла. І якщо це такі різні види паразитів, вони, очевидно, формують такий пазлик, такі імунні відхилення, які дуже похожі на ревматоїдний фактор. Я так припускаю, це моє припущення, але цей випадок дуже цікавий. Якщо цей мужчина мене бачить, чує, я би дуже хотіла, щоб він зв'язався зі мною, бо для мене дуже цікаво, я не записала його ніде, ні його прізвище, ні імені, ні телефону, я навіть не знаю, з якого населеного пункту він. Я знаю тільки, що він з гір, десь високо, і йому далеко дуже було йти до зупинки. І тому він наполягав, щоб я його прийняла саме сьогодні, бо йому дуже далеко йти, а в нього дуже болючі і хворі ноги. І якщо він мене чує, то, будь ласка, зв'яжіться, мені дуже цікаво, чи ваше захворювання не продовжується, не дай Бог, чи цей результат, він є такий стійкий, і ви зараз почуваєте себе повністю здоровий. Відносно, це наскільки важливо, а от зараз які саме мікроорганізми населяють наші органи травлення, що зараз геронтологи всього світу говорять про те, що треба щорічно приймати пробіотики, тобто це підселяти корисні мікроби в свої органи травлення. Тому що сучасна вода, яка є оброблена, навіть сучасні продукти всі, вони сприяють вимиранню хороших дружніх мікробів. І їх треба кожного року, для того, щоб бути здоровими, треба хоча б пройти один курс в рік пробіотиків. Це вже доказано. Ось, і це є один із важливих факторів для здорового життя, для хорошого самопочуття. І це є профілактика не тільки там онкології, це є профілактика і атеросклерозу. Тому це дуже важливо. Пам'ятайте про це, бережіть себе, будьте здорові і будьте щасливі. Старайтеся в кожній ситуації життєвій, в якій ви опиняєтесь, бачити щось хороше. Дивитися завжди на все із позитивної сторони. Можливо, навіть щось вам не подобається, але цей досвід, який ви зараз отримуєте, він колись принесе вам користь і послугує, вам гарно зробить послугу, щоб надалі ви були здоровішими, щасливішими. І я вам бажаю успіхів. Успіхів у збереженні свого здоров'я, успіхів у всіх справах, які ви стараєтесь робити. Всього найкращого!